Про традиційні види спорту розкаже Андрій Ковальський. Аж задивився, як хлопці вправно стрибують. Доброго ранку. Сьогодні визначаться півфіналісти Кубка України з футболу. Всі матчі 1/4 фіналу заплановані на вечір. Першим сильнішого о 17 у Полтаві визначить Ворскла та Маріуполь. Два поєдинки заплановані на 19-ту. Десна на домашньому стадіоні імені Гагаріна прийме Динамо Київ, а у Львові одноіменний футбольний клуб гратиме проти Дніпро-1. Найпізніше розпочинають у Харкові. О 19:30 на металісті зустрінуться Шахтар та Рівненський Верес. Іспанія сьогодні може оформити собі місце в 1/8 фіналу Кубка Короля Барселона. Після 3-0 перший гріз Мурсію. Місяць тому саме каталонці вважаються фаворитами поєдинку на Камп Ноу. Втім, головного тренера синьогранатових більше турбує не суперник, а сучасні технології. В останньому турі примери проти Валенції Барселона втратила очки 1-1. І головна заслуга в цьому – судді Ігнасіо Іглесіаса. Він не помітив, що м'яч після удару Месі перетнув лінію воріт. Тому перед кубковою грою Ернесто Вальверде відкрито виступив з пропозицією якнайшвидше запровадити відео. Фіксацію. Щоправда, перемогти клуб другого іспанського дивізіону Барса має і без сучасних технологій. Очікується, що Вальверде дасть відпочити низці ключових гравців. Зокрема, місце Марка Андреа Терштегена у воротах займе Яспер Сілерсен. Якби тут була відеофіксація, всі б чітко побачили, що м'яч влетів у ворота. Це факт. Якщо ми маємо технології, які вже використовують в інших видах спорту, навіть у футболі, але в інших лігах, то я вважаю абсурдом не встановлювати їх тут. А в англійській прем'єр-лізі відбулися матчі. Перші матчі 14-го туру. Один з лідерів Манчестер Юнайтед здобув впевнену виїзну перемогу над Уотфордом 4-2. А ось ще донедавна претендент на чемпіонство Тоттенхем програв вдруге в останніх трьох матчах. Після гучних перемог у Лізі чемпіонів над Реалом та Борусією шпори забуксували у прем'єр-лізі, не знаючи успіхів уже в трьох останніх поєдинках. Другої поразки Тоттенхему напередодні завдав середняк Лестер 1-2. На голи Варді та Мара за гостя відповіли лише пізнім м'ячем Кейна. Поразка опустила Тоттенхем уже на п'яте місце в турнірці. А ось Парі Сен-Жермен залишається єдиним клубом французької ліги, який ще не зазнав поразок. Зіпсувати статистику парижанам сьогодні спробує середняк Труа, але враховуючи, що не так давно дебютанти ліги пропустили 5 сухих м'ячів від Ліона, швидше за все, Неймар та компанія просто поповнять свій гольовий запас. Новопризначений головний тренер Мілана Дженаро Гатузо переконаний, що зможе вивести Росонері з ігрової кризи, навіть попри скептичні розмови щодо його призначення. Люди пам'ятають мене як агресивного футболіста і зовсім не знають як тренера. Але я вмію не лише кричати. Разом з тренерською ліцензією я отримав чимало необхідних знань для такої роботи. Хуан Піци, хоч і провалив відбір на чемпіонат світу зі збірною Чилі, все одно поїде на Мундіалі. Аргентинець став новим головним тренером збірної Саудівської Аравії, яка здобула право зіграти в Росії. Піци замінить на цій посаді свого співвітчизника Едгара Баузу, який був звільнений після низки товариських матчів. Загалом же Піци став 10-м тренером Саудівської Аравії за останні 6 років. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV. У нього майже не працює рука, але він повертається у Формулу-1. Роберт Кубіца готується до нового сезону королівських перегонів. Напередодні на тестах в Абу-Дабі поляк намотав 100 кіл на треку Яс-Маріна і показав, що він в чудовій формі. Роберт наступного року дебютує в команді Вільямс, де замінить Філіппе Масу. Кубіцу називали майбутнім чемпіоном, але жахлива аварія 2011 року все змінила. У WRC на ралі Андора його авто влетіло у відбійник. Роберту майже відірвало руку, але він оговтався. Напередодні спортсмен наганяв більше як 500 кілометрів, показав чудовий час. Останнє Роберт Кубіца сидів за кермом боліда Формули-1 ще 2010 року в Рено. Нині звикає до нового авто, до того ж керувати доводиться фактично однією рукою. Правиця після аварії практично не працює. Для мене все нове, але я почуваюся тут як вдома. Звісно, це перший тест в Абу-Дабі на новій машині, вперше у Вільямсі. Дуже багато інновацій, але мені все подобається. Ми продуктивно працюємо і я готовий до Формули-1. Формула допомагає не лише людям знайти себе, а й рятує тварин. Спортсмени електричної формули І взялися допомогти гепардам, які більше відомі в Африці як чіта. У Південній Африці влаштували унікальне змагання – живий організм проти техніки, за кермом якої сидів Жан Ерік Вернь. Гепард та боліт Формули І проїхали трасу для драг-рейсу. Як показав повтор, Савець значно випередив машину на старті. Чіта має неймовірне прискорення – всього 3 секунди до 100 кілометрів. Боліт наздогнав чотирилапого лише на межі 400 метрів, та й то випередив на кілька сантиметрів. Такою акцією спортсмени намагаються привернути увагу до одного з 10 видів на планеті, що вимирає найшвидше. Нині в природі залишилося лише 6700 диких гепардів, і ця цифра зменшується. Ось це про спорт на цьому. Тому шукаємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. Хорошого дня. І гарного ранку вам.